Це завод «Маяк» у селі Гвардійське Хмельницького району. Нині тут триває ремонт. Більше 10 років підприємство не працювало, а з 2009-го тривав процес його ліквідації. Це вже не «Маяк». А що це? Приватне щось. А тут нікого немає зараз керівництва? Я керівник. Цей чоловік представився начальником ремонтної бригади, яка зараз працює на заводі. Але розповісти, що відбувається на території підприємства, відмовився. Не захотіла спілкуватися з журналістами і охорона. Двері закрили, щойно побачили камеру. За номером телефону, який вказаний на табличці при вході на завод, ніхто не відповідає. Микола Федорович живе у селі Гвардійське. Пропрацював на заводі 20 років. Був керівником хору на підприємстві. Колись, згадує, «Маяк» був гордістю області. Тут виробляли магнітоли та радіоприймачі. Що зараз відбувається за високим парканом, чоловік не знає. Там щось, якийсь секрет. Вони зробили кругом огорожу красиву, все. А поки секрет. Ну, це ж завод був в державній власності. Так, да, державна власність був. Я ж працював, знаю. А зараз? А зараз він від агро. Оце він і належить їм. А хазяїва нові, що мають робити? Там щось готують, якісь площадки, підстанки, під все. Селянам Гвардійського відомо лише, що цей завод купила інвестиційна компанія «Вітагро», яку пов'язують з нардепом Сергієм Лабазюком. У цьому селі фірмі належить свинокомплекс, зернотік, а ще «Вітагро» орендує тут паї. Забрали, як, Лабазюк чи що, я не скажу. Викупив його? Навірно. Оце його Лабазюк купив собі. Ну, вони закупили цей завод. А що буде в ньому, то ми так і не знаємо, що там буде. Компанія «Вітагро» справді стала власником активів державного підприємства у 2016 році. Завод, який погруз у боргах і став банкротом, фірма отримала через мирову угоду. Окрім того, каже представник нового власника заводу, представники місцевої громади самі попросили, аби «Вітагро» навела порядок на підприємстві. До народного депутата України Лабазюка Сергія Петровича зверталися мешканці села Гвардійського з проханням посприяти вирішенню ситуації з вказаним підприємством. Оскільки, як я, можливо, повторюсь, вказане підприємство знаходилось у занедбаному стані. Діяльність жодна в ньому не проводилася. Інвестиційна компанія «Вітагро», знаючи про банкрутство державного підприємства «Завод «Маяк», звернулася з офіційним листом до ліквідатора вказаного підприємства з пропозицією укладення мирової угоди. А за умовами вказаної мирової угоди інвестиційна компанія «Вітагро» сплатила всі абсолютно борги державного підприємства «Завода «Маяк» та отримала у власність нерухоме майно вказаного підприємства. Зазначена процедура відбувалася в судовому порядку. Проект мирової угоди був затверджений комітетом кредиторів. Кредиторам завод заборгував близько 1 мільйона 300 тисяч гривень. Активи ж підприємства, які тепер у власності «Вітагро», оцінили дешевше – 1 100 000. Цю цифру підтвердив фонд держмайна. Через рік після укладення мирової угоди цією історією зацікавилася Служба безпеки. Влаштувала перевірку і направила її результати до поліції. Слідчі порушили кримінальне провадження, бо вважають, що мирова угода, укладена між сторонами, була завідомо збитковою для державного підприємства. У провадженні Хмельницької районної поліції проводять матеріал кримінального провадження за матеріалами Служби безпеки України в Хмельницькій області. Відповідно, за ознаками вчинення кримінального правопорушення передбачено частину 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення майна, яке було вірено особі. По фабулі справи ліквідатор ДП заводу «Маяк», діючи за попередньою змовою зі службовими особами інвестиційної компанії ТО «Вітагро», зловживаючи особовим становищем, діючи в інтересах останніх, порушення вимог частини 7 статті 77 закону України про відновлення та спроможності боржника або з нього банкрутом, умисно склав завідомо збиткову для державного підприємства мирову угоду між ДП завод «Маяк», кредиторами та третьою особою інвестиційної компанії «Вітагро», відповідно до якої ТО «Фінанційна компанія «Вітагро» сплатила борги ДП «Завод «Маяк» перед кредиторами та натомість отримав власні всі майнові активи вказаного підприємства. В результаті вказаних дій фактично відбувся переходна приватизація державного майна, що спричинив збитки державі, суми яких встановлюються. Мирову угоду між ліквідатором заводу, інвестиційною компанією «Вітагро» та кредиторами затверджував Господарський суд Хмельницької області після того, як її погодило Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Саме у його власності і перебувало підприємство. Тож суддя не мав підстав угоду не затверджувати, переконують служителі Феміди.
Європейський суд, на який ми орієнтуємось, так, який, в принципі, є якийсь орієнтиром, певне, я вже не говорю про те, що рішення Європейського суду вони є частиною нашого законодавства, так. Вони говорять про те, що вони визначають такий принцип юридичної визначеності. Цей принцип юридичної визначеності, він полягає в тому, що ніхто не має права ставити під сумнів рішення, яке набрало законної сили. В даному випадку ми маємо ухвалу, ну, остаточне рішення по справі, яке ніким не оскаржено, яке набрало законної сили. Суддя каже, якщо кримінальне провадження відкрите і у справі буде вирок, це може бути підставою для перегляду рішення суду за новими обставинами. Але слідство ще триває. Не припиняється тим часом і ремонт на заводі. За інформацією, зокрема, інвестиційної компанії «Вітагро», планується запуск виробництва по ремонту сільськогосподарської техніки, по ремонту сільськогосподарського обладнання із залученням, тобто створенням близько 100-150 робочих місць, зокрема, серед мешканців села Вердійського.